Двигун з Чехії, навігація з Канади. Такі комплектуючі знайшли наші оборонці в новому іранському шахеді 238, який використовує наш ворог – Російська Федерація. Сили оборони України приземлили реактивний шахет 238 іранського виробництва. Його запустили російські військові під час атаки на Україну в січні. Звісно, що українські захисники розібрали ворожий дрон. І те, що в ньому знайшли, дуже і дуже обурює. Аналіз того, що зроблений безпілотник, опублікувало видання Defense Express. І, на жаль, звіт говорить про те, що виробник шахедів, які масово закуповує Путін, Іран обходить санкції і має доступ до ряду компонентів західного виробництва. Саме їх виявили в перехопленому шахеді українські військові. Основний і новий компонент шахеда – це реактивний двигун, а точніше – турбореактивний двигун типу TJ-150 від, увага, чеської компанії PBS Velka Vites. Цей двигун забезпечує швидкість шахеду – близько 520 км на годину на маршевій ділянці польоту. Не менше дивує і те, що шахед оснастили навігацією західного виробництва. Так, для прийняття сигналів з супутникової навігації використовується блок з 4 антен TW-1721 від канадської компанії «Талісман». Крім того, знайшли в шахеді і американські чіпи. Обробка сигналів супутникової навігації здійснювалася на мікросхемах від компанії Analog Devices, мікроконтролера від NXP USA Incorporated та мікросхеми від ще однієї американської компанії Intel. Та, на жаль, це не всі погані новини щодо того, що Росія і досі може використовувати західне озброєння. Так, італійська компанія Beretta продовжує постачати зброю Росії. Мова про снайперські гвинтівки, пістолети та боєприпаси до них. Це виявили під час розслідування журналісти видання The Insider і RPI Media. Тож до країни-терориста продовжують постачати товари збройових марок, якими володіє холдинг Beretta. Карабіни Benelli, Beretta Benelli Iberica, Sako, Stranger і Tika, патрони Norma, RWS і Sako. Італійська компанія обходить санкції через власну дочірню компанію і компанію збройового барона Михайла Хубутії. Нагадаємо, що заборона на постачання нарізної вогнепальної зброї до РФ діє ще з 2014 року. Проте італійська фірма завозила тисячами гвинтівки, пістолети та патрони з Німеччини, Фінляндії та Італії.